кожен такий скандал, він говорить виборцю Зеленського одну й ту саму просту думку. Мене обманули, Зеленський мене обманув, він такий самий, як всі інші. Але це розуміння того, що дива більше не буде, призведе до дуже різкого і дуже швидкого падіння рейтингу в якийсь момент. І якщо чесно, на жаль, наша партія не представлена поки що в парламенті, але якби я був там, я думаю, що зараз на фоні цього, на фоні того, що на фоні Panama Papers в декількох країнах вже розпочали процедуру імпічмента, давайте хоча б перший крок пройдемо. Давайте будемо найчастіше говорити про це, тому що цю владу потрібно закінчувати якнайшвидше, якщо чесно. А давайте подивимося, скільки зараз народних депутатів поставлять свої підписи. Це перший крок за імпічмент. Давайте подивимось. Точки зору виборця є хоча б логіка. То, що опозиція робить те саме, що робить опозиція в інших країнах, які зіткнулися з тим, що їхні лідери підпали під Panama Papers. Має бути адекватна відповідь. І це буде інформаційним приводом для опозиції, і це правильний інформаційний привід. Тому що, так як зараз хоча б на декількох каналах олігархічних слово «Зеленський» ставлять поряд зі словом «офшори», а тепер поряд зі словом «Зеленський» має стояти постійно слово «імпічмент». Я вважаю так.